Більше сотні дітлахів будуть виховуватися у капітально відремонтованому садочку «Веселка» у місті Рахів. Підрядні роботи на завершальному етапі. Залишилося лише облаштувати мансарду. Одну переселяємо, буде воно взагалі 4 групи. 3 буде відкриття 3 груп. На 54 дитини буде тут приміщення. 2 групи ми будемо мати на першому поверсі. Як ви бачите, в цьому крилі одна група і на другому поверсі 2 групи і фізичний зал у нас, і столова. Садочок, який облаштували у 1954 році у приміщенні колишніх військових казарм, збудованих за часів Австро-Угорщини, у 1991 році законсервували, бо був аварійним. Колись була двоповерхова, воно завалилося повністю, і тепер її йде відбудова, реконструкція і добудова другого поверху, тому що другий поверх у нас був дерев'яний, а перший поверх, ви бачите, він кам'яний, він устояв, а другий поверх у нас повністю завалився, то було ще покрито черепицею це приміщення, таке старе, і от вона тепер реконструкція і добудова другого поверху. Завдяки капітальному відновленню та реконструкції мансардного поверху садочок отримав друге життя. Ремонтні роботи, які стартували у 2016 році, провели за кошти субвенції на соціально-економічний розвиток населених пунктів Рахівщини, які отримали за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. В 2016 році ми отримали субвенцію з державного бюджету завдяки ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. В 2016 році ми отримали 2,8 мільйона гривень, зробили повністю реконструкцію, провели ремонтні роботи першого поверху. Цього року ми отримали 1,74 мільйона гривень державної субвенції, плануємо закінчити другий поверх і вже цього року діточки будуть в новому приміщенні. На внутрішні роботи з міського бюджету у 2017 році виділили майже 1 мільйон гривень, а у планах на наступний рік – облаштування подвір'я садочку.